Вівторок, 21 жовтня, на годиннику 19:00. Ми говоримо про події дня, про головні з них – наші репортери. Коли в домівках вінничан потеплішає? Порушникам виборчого права – покарання. Вінницький ліцей номер 7 – найкращий в Україні. У середу, 22 жовтня, у Вінницькій області офіційно стартує опалювальний сезон. Про це повідомило керівництво міста і області. Зокрема, до зими готові усі райони Вінниччини. Тепло подаватимуть поетапно. За 3 дні обіцяють впоратись. Доручення розпочати опалювальний сезон до 24 жовтня дав президент України Петро Порошенко. В зв'язку з тим, що вже на вихідні синоптики прогнозують значне зниження температури. Як зазначив новопризначений заступник міського голови Ігор Корольчук, погодні умови цього року дозволили відстрочити подачу тепла. Щоправда, вже від учора воно з'явилось у дитячих садочках, школах та лікарнях, які подали відповідні заявки. А за 3-4 дні обігріватимуть і оселі городян. Всі системи підготовлені, вони всі наповнені водою, готові до включення. З завтрашнього дня ми починаємо заповнювати цим вже подачу тепла. Ну, зрозуміло, що враховуючи стан наших мереж, ті, що дуже десятки років фактично деякі з них взагалі не ремонтувались, будуть якісь певні локальні проблеми, які ми будемо оперативно вирішувати. Крім того, теплопостачальним організаціям дано доручення щодо цілодобової роботи протягом підключення тепла до будинків. До позачергових виборів до Верховної Ради України залишились лічені дні. Якщо політичні сили змагаються на більш цивілізованому рівні, то мажоритарники не гребують чорнухою та підкупом виборців. Про головні проблеми цих перегонів вінницьким мас-медійникам розповіли голова обласного осередку Комітету виборців України Владислав Телень та громадський діяч Олександр Черненко. Їх слухала наша Марина Микитенко. Про те, що дочасні вибори до Верховної Ради України будуть непрості та брудні, стало зрозуміло, коли народні обранці не захотіли міняти виборче законодавство. Відхилили чи не десяток запропонованих проєктів. Це у Вінниці пригадав Олександр Черненко. Тепер, каже політичний експерт, по партійних списках конкуренція проходить відносно нормально. А на мажоритарних округах справжня вакханалія. Попри закон, підкуповують виборців. Міністерство внутрішніх справ відкрило понад 170 справ, але жодного гречкосія не затримали. Підкуп став ключовою, якщо не головною проблемою цих виборів. Я поїздив, на мажоритарних округах твориться все, що завгодно. Від таких уже звичних, це іронія, звичайно, в лапках звичних, до такого не можна звикати, але пайків, дитячих майданчиків, якихось подарунків школам, лікарням, асфальтування, дахів, все, що завжди було, це непрямий підкуп, до безпосереднього грошового підкупу. А от Вінниччина на цьогорічних перегонах не пасе задніх за кількістю чорного піару. Днями незвичайний лист отримала редакція газети «Місто». У ньому нікому невідоме піар-агентство пропонувало розмістити матеріал про Руслана Демчака, який зараз балотується в народні депутати від блоку Петра Порошенка по мажоритарному округу номер 18. Текст статті – відверта чорнуха. Чому ж саме за тиждень до дня виборів кандидатові пред'явили список звинувачень без доказів – зрозуміло. Виборець не буде шукати правди, а претендент на мандат не встигне її довести. Чорний піар, він менш ефективний, я б сказав, ніж підкуп, він взагалі не ефективний. Ті штаби, які поширюють чорний піар проти своїх опонентів, це означає, що в них агонія, що вони не можуть виграти вибори, і це вже такий, знаєте, фол останньої надії застосування таких брудних технологій, і, як правило, тих, хто застосовує ці технології, не рятують. Але, звичайно, перше, вони затьмарюють сам виборчий процес. Владислав Телень стверджує, що у політичних партій необхідно забрати функції формування виборчих комісій. За 10 днів вони змінили вже 5-й склад. Ми не можемо говорити о преємственності, ми не можемо говорити о якомусь нормальному документообороті, ми не можемо говорити о якійсь нормальній підготовці к виборам, якщо комісії постійно впливають, тобто состави міняються. И ты начинаешь учить какие-то одни составы комиссии, и, скажем, стараешься, тратишь ресурсы, даешь знания, а в результате эти люди, которые реально потом будут проводить выборы, в лучшем случае они прочитали какую-то маленькую брошюрку, а в худшем случае они просто в день выборов начинают уже изобретать паровоз и проводят выборы, и проводят подсчет голосов так, как им это кажется правильно.
Не в останню чергу фахова непідготовленість членів комісії впливає на підрахунок результатів голосів, запевняє експерт. Якби ним займались професіонали, новий склад парламенту Центр виборчком міг би оголосити не за тиждень, як зазвичай, а всього за 2-3 дні. Марина Микитенко, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта». Порушникам виборчого права – кара. Президент України підписав відповідний закон. Тож тепер за підкуп виборця чи учасника референдуму доведеться відповідати. За таке можуть запроторити за ґрати строком до 3 років. І до того ж заборонити обіймати певні посади. Ті, хто насмілиться підкупати цілі підприємства чи організації, доведеться провести у в'язниці від 2 до 4 років. Покарання передбачено і для тих, хто спокуситься на безкоштовну гречку. Виборця-порушника можуть оштрафувати, відправити на виправні роботи або ув'язнити на строк до 2 років. Закон посилює також кримінальну відповідальність за перешкоджання реалізації виборчих прав. Особа, яка ставатиме на заваді виборцям, членам виборчкомів та спостерігачам, позбавлятимуть волі від 2 до 3 років. До тяжких злочинів відносять і фальсифікації у виборчкомах, зокрема підробку виборчих документів, викрадання і приховування бюлетенів чи протоколів. За таке світить від 5 до 7 років. Якщо у нас будуть залишатися безнаказаним система підкупу виборців, до якої політичної сили вони не належали? Які би позиції вони не представляли, ці люди мають понести відповідальність і не мають потрапити в парламент. Лише тому, що вони тягнуть нас в минуле. Підкупом, зброєю, погрозами. Ми цього не допустимо. Прийнятий новий закон про прокуратуру, прийнятий новий закон про антикорупційне бюро. Я думаю, що дам доручення, щоб до четверга у нас вже була підготовлена редакція на підпис, і ніхто не збирається з цим зволікати. Але дуже чіткий індикатор. Готовий будувати крок, дорогу в Європу, готовий готувати країну до відповідності критеріям Маастрихтським, Копенгагенським, критеріям для того, щоб Україна могла подати заявку про членство. Будь ласка. Якщо ви тільки з папірцями і прапорцями збираєтесь бігати і нічого не робити і далі дерибанити країну, не по дорозі, дамо по рукам. Крапку на цьому не ставимо, рухаємось далі. У другій частині випуску про таке. Важкохворі пікетували обласну адміністрацію. Подарунок із зони АТО. Чорний вівторок для смертельно хворих. Сьогодні спливає термін проведення тендерів на закупівлю ліків. Вдруге вони провалились. Міністерство охорони здоров'я спромоглося закупити лише 6% життєво необхідних препаратів. У Вінниці люди, яким вони конче потрібні, пікетували обласну адміністрацію. Подібні акції одночасно відбулись ще в 20 областях України. Чого вимагали хворі, чув Вадим Потатуєв. На наступний місяць моїші діти живі. Саме настільки у Наталі Єрмілко вистачить ліків для 2 хворих дітей. У хлопчиків 7 та 15 років вроджений недуг імунної системи. Препарати їм прописані пожиттєво. Донедавна ними забезпечувала держава, але останній тендер на закупівлю ліків провалився. Купити ліки самостійно жінка не може. Місячна доза коштує 24 тисячі гривень. Вони не помруть відразу, а помруть через запалення легенів, через бронхоектази, через бактеріальну інфекцію, яка, в принципі, вони не можуть з нею боротися. Тому і вводяться ті ліки для того, щоб вони змогли протистояти тим бактеріальним захворюванням. Закупити ліки для смертельно хворих українців уряд мав ще 3 тижні тому. Саме за непроведення тендеру і звільнили міністра охорони здоров'я Олега Мусія. Новому очільнику поставили завдання виправити ситуацію до 21 жовтня. Теж не впорався. Вперше за всю історію незалежності України така критична ситуація, коли люди мають перерву у медикаментах. З 296 лотів домовленості були досягнуті тільки по 17. Скільки жителів Вінниччини сьогодні потрапили під життєво небезпечну загрозу, сьогодні дізнатись не вдалося. Керівництво обласного департаменту охорони здоров'я у відрядженні в Києві. Кажуть, саме по питанню тендерних закупівель. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Вінницький ліцей номер 7 за результатами зовнішнього незалежного оцінювання цьогоріч увійшов до рейтингу 300 найкращих шкіл України. У далекому 93-му тут вирішили провести експеримент та започаткували перші ліцейні класи. Починали з медично-економічного відділення, згодом відкрили юридичний, а пізніше ще й лінгвістичний та комп'ютерно-дизайнерські напрямки. Відтак учні вже у шкільному віці мають можливість ознайомитися з професією та оцінити правильність вибору ще до вступу
виші. Цьогоріч ліцеїстів у сьомому стало на 250 більше. Кожен, хто відтепер почесно носитиме це звання, отримав посвідчення, а також напутнє слово від колишніх його учнів. Сьогодні це кандидати та доктори наук, професори, судді, юристи і науковці. Для мене це означає гордість, і я хочу стати медиком, і навчання в цьому класі відкриває нові горизонти. Це радість, це приємно, тому що ти відчуваєш себе якось більш поважною вже. І взагалі просто ще один крок до своєї мети. Ліцей – це рання допрофесійна підготовка. І нам дуже приємно, що 85% випускників нашого ліцею продовжують навчання саме з тих спеціальностей, які вони отримали первинне знання в нашому ліцеї. Оце дуже приємно. І далі продовжують тарувати життя саме в цьому напрямі. Подарунок із зони АТО передали бійці 9-го батальйону тероборони учням першої школи гімназії. Так як ділитися воякам нічим, віддали найцінніше – прапор України, який пройшов Майдан та був на БМП під час боїв на Сході. Синьо-жовтий стяг привіз волонтер, батько одного із школярів. Разом із ним – уламки градів, щоб показати дітям, які смертельні подарунки летять до українців від російських вояків. Їх бачила і наша Ірина Дідух. Десятикласник Степан Сірак про кожний експонат шкільного музею знає від батька. Він – волонтер, який опікується Вінницьким 9-м батальйоном тероборони. На фронт возив і передачу від першої школи. Натомість боєць Миколаєва подарував навчальному закладу синьо-жовтий стяг. Цей прапор був присутній на всіх подіях 18-22 січня і лютого, коли були вбиті Сергій Нігоян, Михайло Жизнєвський, Юрій Вербицький, Роман Сенек, тобто перший вбив. Після повалення режиму Януковича він вступив у 9-й батальйон територіальної оборони Вінниця. Цей прапор висів з ними в них на БМП, він тобто був при всіх вирішальних боях разом з ними. До школи прапор вперше внесли на День вчителя і одразу ж помістили в шкільний музей поруч з експонатами Великої Вітчизняної та Афганської війн. Він бачив смерть і вогонь, він обгорілий і в бруді, але діти шанували і вчителі шанували цей прапор стоячи. З останньої своєї подорожі в зону АТО батько Степана привіз каску одного з поранених бійців, гільзи та уламки градів. Оцей от осколок від граду, ми можемо побачити, що він дуже важкий, приблизно десь 3-4 кілограми. Його дуже важко підняти і навіть тримати в руках. А що ж подумати, якщо такі осколки вбивають людей і ранять людей? Вже за два тижні батько Степана знову повезе допомогу вінницьким бійцям. Куди саме, хлопець не каже. Таємниця. Зізнався лише, що волонтери вже побували в Маріуполі та Волновасі. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта». Ось таким нам запам'ятався інформаційний вівторок. Я дякую, що з нами. Усі наші новини ми розміщуємо в інтернеті, адреса ресурсу на екрані. Заходьте і дивіться. Ну, а які ж сюрпризи нам готує погода на 23 жовтня прямо зараз. Я бажаю вам гарного продовження дня і до побачення. 23 жовтня погода у Вінниці хмарна, без опадів, вночі та вранці місцями туман, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі становитиме 4-6 градусів тепла, в день стовпчик термометра фіксуватиме плюс 11, плюс 13.